Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про потреби жінок колишніх військових. В нашій студії волонтерка, екс-військовослужбовиця Дар'я Андрусенко-Якотюк та помічниця ректора з гендерних питань Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Наталія Шуліка. Дар'я Андрусенко-Якотюк – волонтерка, екс-військовослужбовиця. До війни працювала в ресторанному бізнесі та у сфері продажів. З 2014-го – волонтерка ЗСУ. Виховує 7-річного сина. Хобі – водіння, фотографія, книги. Життєве кредо – неможлива свобода без перемоги. Наталія Шуліка – помічниця ректора Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Захистила магістерську роботу за початкування і розвиток системи соціального захисту ветеранів АТО в Дріду-Наду. Майже 5 років була координаторкою Центру допомоги учасникам АТО при Дніпро-ОДА, коуч за стандартами ICF, засновниця всеукраїнського фесту «Пісні народжені в АТО». Виховує 2 дітей. Улюблена страва – тістечка. Хобі – танці, спів. Дар'я, Наталія, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, 26 грудня 2020 року нещодавно у Дніпрі було проведено фокус-групову дискусію з метою виявлення основних проблем, потреб та бар'єрів щодо участі захисту, запобігання конфлікту і відновлення, з якими стикаються жінки-ветеранки. Наталія була модераторкою цього заходу. Розкажіть, як він відбувся і загалом, чи жінки приєднались до нього і чи розповідали про свої потреби? Приєдналися жінки, але не так багато, як нам хотілося б. Жінки були з різних міст нашої області. Ну, взагалі, це опитування було наших військовослужбовців, жінок саме в Дніпропетровській області в рамках проєкту «Мир, жінки, безпека» на виконання резолюції ООН 1325. Для чого це відбувалося? Це відбувалося для того, щоб внести такі пропозиції до обласного плану дій з виконання цієї резолюції. Ця резолюція, вона про те, щоб збільшувати кількість жінок в органах місцевого самоврядування, в жінок на керівних посадах, жінок в ЗСУ, жінок в секторі безпеки і оборони. Тобто у нас небагато уваги до цього приділялося. І, як, до речі, розповідали дівчата, учасниці цієї дискусії, коли вони проходили військову службу, в армії було таке враження, що жінок в армії взагалі не існує. Тобто все підлаштовано під чоловіків, і навіть, чесно кажучи, мене це здивувало, навіть коли ми зараз розмовляли з діючими зараз жінками, військовослужбовцями, вони розповідали, що білизну видавали чоловічу. Навіть так. Ну, мабуть, так. Тут Дар'я вона нам підтвердить, мабуть, це. Бо Дар'я екс-військовослужбовиця, ви, так, мабуть, знаєте це на власному досвіді, так? Там білизна – це окрема тема, це вона просто, вона дійсно чоловіча. І тобто жінкам треба віддати цю білизну, так, оскільки військовослужбовиця, і вам видавали, ставили галку, так, так, звичайно, так, підписувалися. Галку можуть навіть і без тебе поставити, то таке вже питання. Знаєте, тут от на рахунок діючої армії і жінки в армії, це дуже таке непросте питання, тому що не кожна жінка хоче, щоб до неї ставилися як до жінки. Не кожна жінка потребує окремого житла. Не кожна жінка, по-перше, вона звикає, звикаємо ми до цих умов.
не можна сказати так, що для жінок повинно бути окремо. Тому що не один раз ми стикалися з тим, що, наприклад, підрозділ та живе в наметах, а жінкам пропонують там поїхати далі, буде у вас казарма. Більшість жінок від цього відмовляються, тому що вони вже звикли до того життя і так далі. Що стосується умов, вони всіх однакові, це так, ніхто не буде тобі ставити окремо туалет. Не буде того. Я не знаю чому, але не буде. Окремі жіночі казарми існують, але їх дуже мало. А що стосується, коли ти в військових діях, бойових діях, а як там відрізняти? Якщо жінка, в мене є подруга, вона командир мінометного відділення, вона дуже крута в тому плані, є жінки-снайпери, є жінки, тобто обирають такий фах, їм не потрібно там окремо ставлення, якесь інше ставлення, тому що і вимоги до них, як до чоловіків. Це дуже таке питання, я не скажу, що прямо всі дуже сильно потребують цього. Тому що гендерна рівність. Для мене, наприклад, все-таки залишається, що жінка – це жінка, вона повинна бути там так-та-так-та-та. Іноді самі умови вони не дозволяють цьому бути. Даша, можна посперечатися? У нас була на опитуванні жінка, вона психологиня, і вона каже, теж жінка, екс-військовослужбовниця, так? І вона, в неї фігура жіноча, і вона казала, що я коли бігла там напередку, мені потрібно було вдягати бронік, а я не могла його вдягати. Ні, тут беззаперечно. Тому що це не... В мене бронік був перетягнутий скотчем. По параметрах її ніяк не можна було його... Вона каже, я його так на руку брала і несла. Це до питання, чи потрібні армії жіночі бронежилети. Ні, для забезпечення, тут я кажу за умови, а забезпечення, звичайно, в мене бронік, я з 14-го року чи з 15-го, один теж самий, тобто здоровий, важкий, те, що він важкий, він добре, він пережимає, але коли біжиш чи повзеш, в мене був скотч, в мене були врьовочки, які затягувались, це правда. То кожна жінка підлаштовувалась так, як могла. Звичайно, по формі, видають форму, в мене також такі розміри, що якщо зріз підходить, то вона буде дуже така, якщо тут підходить, жіночі форми не існує, дівчата зазвичай самі вшивають, якось моделюють, немає, в цьому плані жодного немає. Є десь, як сказати, є така річ, що десь існує парадна форма, яку видають дівчата. В Україні ви маєте на увазі, так? Так, в Україні, так. І начебто там є жіночі бронежилети. Бронежилети я жодного разу не чула, що був жіночий. Просто купуєш собі більш легкий кевлар, він зручніше, він облягає ліпше. Купуєш собі, тобто ось це формулювання, купуєш собі за власні кошти. А щоб тобі було зручно в армії щось взувати, вдягати, ти купуєш сам собі. І це стосується чоловіків, жінок. Так, дуже багато таких речей. Хочеш, щоб було тепло, купи, чим будеш втеплятись. Якщо хочеш, щоб було зручно, наприклад, талани, якби вони хороші не були, але так, як я проводжу дуже багато часу за кермом, в мене дуже великі проблеми з ногами за цього були, тому що не розраховую, наприклад, для мене на таке. Тобто це не індивідуально. Я розумію, що в армії нічого індивідуального не може бути. Але те, щоб по формі, такого немає взагалі. Скаржилися взагалі, що берці неможливо там знайти 36 розмір. 35-й взагалі такого немає. Є маленькі, є. Є, але я так розумію, що дуже складно. Тут знову є проблема забезпечення не самого крайнього забезпечення, а як працює взагалі ця ланка. Як працює від замовлення до виконання цього замовлення. І в мене моя подруга мала 35-й розмір. І тоді, щоб його дістати, ми, чесно кажучи, подавали заявки, і нам їх надали, але тільки після того, як я знайшла дуже крутого топового волонтера в Києві, написала йому, він подзвонив сюди. Ти розумієш, що так не можна. Забезпечення все одно йде або за власні кошти в армії, або через якісь там зв'язки. Або через волонтерів. Воно є, воно за кілька років війни нічого не змінилося, виходить.
Ну, на жаль, майже. Ні, змінилось дуже багато, але все одно, як би сказати, вся оця от машина, як повинна працювати, тобто від замовлення того до виконання цього замовлення, тут є великі проблеми. Змінилося хоча б в тому, що жінкам перестали вже писати, що вона швачка або там, я не знаю, хто там, кухарка, тому що жінкам так, вже дозволили. Змінилося так, в цьому так, сенсі. Так. І вже жінкам пише, вже можна писати так, що вона там, ну як Даша каже, там чи командир якогось там підрозділу, чи снайпер, а не там якась не зрозуміло хто. А щодо потреб жінок, от, наприклад, ви, Дар'я, мабуть, вивчали іноземний досвід. І за кордоном, чи є взагалі вони такі жіночі бронежилети, мабуть, є. Чесно кажучи, я от таким чомусь от не переймалась. Дуже багато речей взагалі, коли ти знаходишся на війні, ти не переймаєшся тим, що переймаються тут. Це як зараз я вийшла, і я думаю, а чому цим ніхто не переймається? Ну є в мене бронежилет, він в мене фартовий, мені в ньому зручно, я в ньому ходила. Я скажу, треба прив'язати потім, по-моєму, в позаминулому році мене подруга там перекомендувала, я поїхала, такі спеціально зробила защіпки, тримається. Досвід, розумієте, я не дивлюсь, чесно, дуже багато всі кажуть, там, НАТО, то-то. Я вже давно зрозуміла, що ми, ну, просто інші. І багато того, що пропонує там НАТО чи будь-які інші війська, до нас не працює. Ну, в нас не буде це працювати, тому що у нас менталітет інше, ставлення інше. Навіть от я дивилась програми реабілітації по військових, допомоги військових, медичне страхування військових, що людині пропонується закінчити військові заклади, чи ну якби у нас. Отримати освіту. Якщо вона хоче. У нас багато так. Нічого немає. А що стосується жінок, знаєте, ми розмовляли до ефіру про те, що нас всіх дуже багато. І те, що коли ти живеш оце, ти думаєш, та нас дійсно багато. Потім ти читаєш цифри, що на 20-й рік по кількості працездатного населення всього 16,5 мільйонів та людей, ну всього. А з цього всього 430 тисяч людей, які приймали за 7 років участь в бойових діях, а на 19-й рік було 15 тисяч всього жінок. То не так, що дуже багато. І так. Ти коли стикаєшся оцими проблемами, що це не може бути забезпечено, не працює, того немає, то немає, ну мене зараз це не те, що дивує, мене це шокує. Тому, скажу, на рахунок там бронежилетів чи щось такого, я не знаю, як досвід за кордоном. Досвід за кордоном каже, ну, що інші тренування для жінок, інші професії для жінок, інша реабілітація для жінок, кар'єрні сходинки, ну, дуже по-різному ставлення до цього. Ну, загалом проблеми забезпечення – це, так би мовити, одне з потреб, так, жінок, але є, мабуть, багато інших. Стосується забезпечення. Наталія, розкажіть, можливо, про головні такі проблеми, про які казали жінки. Ну, це вже ті, які повернулися. Чого їм не вистачає? Після повернення, так. Майже всі вони сказали, що психологічний стан не дуже хороший після повернення, тобто немає, ну, декомпресії. От, наприклад, ну, Даша розуміє, що таке декомпресія. Коли виходить підрозділ там з зони бойових дій, вони повинні пройти декомпресію, яка складається із психологічних якихось там реабілітаційних заходів. І коли жінка, ну вже вона закінчився контракт, вона демобілізувалася, вона повертається в суспільство, і частіше за все їй вона потребує, ну, якщо не сказати з нуля починати життя, то, ну, там, може, з одинички. Так, тому що дівчата кажуть,
там змінили, ну, хочеться змінити там професію. Вони ну, не хочуть повертатися до того, чим вони займалися раніше. Так от розповідали нам, що ну, от, яка схема. Ну, я не можу сказати, що вона стандартна, але дівчата от зазначали, що вони так діяли. Тобто вони повернулися, пішли в центр зайнятості, віднесли туди документи. Тобто вони розуміють, що центр зайнятості їм не знайде роботу. Ну, це для того, щоб отримувати гроші. Так, рік, якусь допомогу. Так, рік вони не працюють. Я кажу, чого не працюють? Того, що ну, такий психологічний стан. Тобто навіть сама там психологиня, вона казала, я не хотіла вставати там іноді взагалі з дивана. Це ну, психологиня тобто, екс-військовослужбовця, так? Так, так. Тобто це, той, тобто це та особа, може яка... аналізувати свій стан? Так, так. І вона каже, ну я не хотіла. І, я, і вона казала, що я знаю, що інші дівчата також. Тобто я не ототожнюю, це ну, не всі... Але є, є таке, що, що повертаються і не знають, а що далі? Ну, от після повернення психологічна допомога, вона існує? Чи вона оплачувана? І чи... Є багато пропозицій психологічної допомоги, але от дівчата кажуть, що рік не працювали. Я навіть скажу, ну там, може, глядачі скажуть, ну що, не можна роботи знайти. Роботу знайти можна, але за роботу, за яку платять гроші, дуже важко. Тим більше, коли ти втратив фах, ти дійсно не розумієш, що саме ти хочеш, тому що ти, армія змінила тебе повністю. Ну, людина, яка прийшла, ми ж, психологічно. Ми зараз, говоримо не про те, що просто ми, хтось пішов в армію. Це війна, це військові дії. Це не сидіти в казармі, це зовсім це умови. Ти десь себе ламаєш, ти десь ти ламаєш себе навіть з тим, що ти жінка, яка звикла там до якихось умов, я вбачаюсь, там унітазу і гарячої води, та, а потім декілька років твого життя це 120 метрів проходу до дирки. Ну, це також та в голові воно залишається, плюс умови до спілкування і так далі. І коли ти приходиш, може і хочеш. От я, наприклад, я хочу повернутися до ресторанного бізнесу, але я віддаю себе те, що я втратила досвід, та в мене багато чого я вже ну, не розумію. Та я почитаю, але моєму роботодавцю ну, я не поясню, що я, о, я така прикольна, та, беріть мене, але досвіду я вже ну, там, 6-7 років я не мала. Плюс, коли чоловік потребує, він повертається та, в родину, в нього є шанс, що зробити, сказати дружині, сонечко, я ще місяць-два, я кудись поїхав. А жінка ще як це зробить? Ну, якщо поїду жінка, на вже... реабілітацію, ви маєте на увазі, да, так? Ну, жінка або вже на приїхала, в неї дитина, в неї обов'язки і так далі, і так далі, і все. Я також прийшла от, до центру зайнятості. Каже, я хочу отримати якусь, ну, якийсь то фах там. Та? Ну, от я добре. Ви можете стати бухгалтером, ви можете... Та. Я говорю, о, бухгалтер, ну давайте, я в принципі розуміюсь там на Excel, трохи знаю програм. Що мені пропонують? Мені пропонують 8 місяців. З 8 до 5, з понеділка по п'ятницю 8 місяців занять. Мені не 18, мені 38. У мене є дитина, яку треба відвести на 8 в школу. І якщо маленька ви... дитина 7 років. Так, якщо є подовжений день, то її треба забрати. А ще в дитині якісь додаткові заняття. І дуже багато жінок, ну, в армії є, звичайно, молоді дівчата, та, тим більше я вважаю, що, напевно, їм навіть треба приділяти більше уваги, тому що вони формувалися на війні, та їм взагалі дуже важко. Вони якби в них ще залишилася оця от романтика, що я захищала, я от тут, тут я щось добре робила, да, а зараз повернулася цивільне життя, воно тебе повернулося не тим боком. Їм, напевно, ще важче. Тому що ну, мене там, чи інших жінок ще триває трохи діти, та, ну, от ми якось балансуємо на цьому. Але що стосується не психологічного, а от просто матеріального стану, то ти чесно не розумієш. Я кажу, давайте ви мені тест-драйв такий зробите по бухгалтерії, я вам скажу, що я вмію, ви мені скажете, наприклад, Даша, тобі там місяця буде достатньо? Ні.
8 місяців. Потім є програма навчання малому бізнесу, як відкривати ФОП, під неї ви не можете не записатися, тому що нема фінансування, тому що під неї потрібні гроші, які вам потім дадуть. Я кажу, ну давайте без грошей, я просто от хочу повчитися. Ні, чекаємо. Ну, тобто всюди якісь перепони, які так, потім звернулася знайти якісь онлайн-курси, ну, щоб щось цікаве було. Ну, курси такі, ну, які відповідають, наприклад, щоб там сертифікати чи рекомендації дають, вони коштують 5-6 тисяч гривень. Повірте, мало хто виходить з війни з якимось чемоданом грошей. А так, як зараз взагалі в нас це дуже важко там, з отриманням компенсації і так далі, то навіть ці відступні, вони ну, дуже мізерні. Коли в тебе є родина і ти не працюєш той же місяць-два, то воно все розлітається. І вкладати в себе, як мені радять, так от живи, вкладай в себе, ну це круто, але... Яким чином? І наша от держава та державні органи, вони на це, вони взагалі про це не думають, вони не розраховують. Але коли я дивлюсь на ці цифри, що це всього 15-20 тисяч жінок на Україну. І от я хочу так сказати, що перекваліфікацію, багато хто з дівчат казав, що потрібна перекваліфікація, але державна програма професійної адаптації, вона є. Вона є через органи соцзахисту, але які там пропонують можливості? Отримати водійські права, це ну, таке от, більш розгалужене. І ну, суто чоловічі такі спеціальності. Тобто для жінок-ветеранок там взагалі нічого не передбачено. І ну, от це такі дві проблеми, на які звернули увагу: психологічний стан, неможливість знайти собі перекваліфікацію. І третя проблема, про яку ну, також гостро розповідали дівчата, це проблеми із здоров'ям. Проблеми із здоров'ям і з. Ну, тобто ніхто не повертається неушкодженим. Ну, я не маю на увазі, що там були поранення, але були дівчата і ті, що з пораненнями, і такі, що не змогли отримати інвалідність через те, що папери не оформлювалися у частині. Але ну, я так розумію, і Даша, я думаю, що це підтвердить, що ну, кожна жінка має якісь проблеми із здоров'ям, які пов'язані з перебуванням на війні. І насправді ось ці всі три проблеми, які ви зазначили, загалом повинна бути державна підтримка, мабуть. Ось це головне, те, що треба, коли прийшла жінка з колишня військовослужбовиця, то потрібно налагодити свій психологічний стан. Зараз я знаю, що правозахисні, можливо, організації якісь надають допомогу, але це, так би мовити, так. Є, ну, Даша починала з цього, що є психологи, які надають допомогу, і навіть зараз є у нас ветеран-хаб, і там працюють ті дівчата, до яких є довіра, але все одно, ну, тобто, і можна безкоштовно там пройти цю з ними роботу таку, але все одно, ну, жінки, вони казали, немає довіри. Оце, ну, це таке дуже головне, про що, тобто, там були запитання в нашому опитуванні, якщо у вас були проблеми, з тих чи інших питань, до кого ви зверталися з вирішенням цих проблем. І були різні варіанти відповідей, тобто до державних органів, до громадських організацій, до благодійних організацій. І от ця жіноча група, вона сказала, до друзів. У нас такого варіанту відповіді не було. Да. І всі сказали, до друзів, тобто до тих, жінка, кому... Жінка до тих, кому змогла довіритися. До речі, я читала Дар'ї пост у Фейсбуці, там, де вона зазначала і закликала жінок все ж таки приєднатися до цього заходу, там, де ви мали обговорювати проблеми колишніх військовослужбовиць, і що мало хто навіть
зміг приєднатися, захотів приєднатися. Тобто ці всі проблеми, вони навіть замовчуються. І, мабуть, вони жінки не хочуть про це говорити і висказувати це. Ні, багато це забирає час. Я ж кажу, дуже велика різниця між жінкою і чоловіком. Жінка вже має зобов'язання навіть домашні, вона з тих зобов'язань виходить ці зобов'язання. І якщо вона ще не може свій графік, як це сказати, на війні, от ти сказав, я буду там по обіді на якоїсь позиції. По обіді це в тебе там 2-3 години, доки там знайдеш транспорт, щось вирішиш. Ти коли заноришся сюди, в тебе все по годинах. Так, ти потрібен маршрутку розрахувати, ти потрібен розрахувати, де забрати дитину, там, з дитиною, ще вдома щось зробити. Ти занурюєшся всі ці справи. І в тебе банально немає шансу. От я записалась також на ветерану хаб, подзвонила, каже, я хочу поговорити з психологом. І 2 рази я відмінила зустріч. Тому що тут відмінилось тренування малого, тут щось таке вийшло, що я не змогла свій час якось влаштувати, щоб приїхати. Це також в цьому, що стосується реабілітації, після мого посту мені багато написали дівчат, там навіть програми, але програми також, вони розраховані на те, що жінка поїде, наприклад, сама на 18 діб. Коли я була на війні, з моїм сином сиділи. Але коли я вже тут, це, по-перше, в голові собі треба пояснити, а я вже тут, а чого я його буду віддавати? По-друге, зовсім інше ставлення тих, хто з ним сидів. Ти вже тут, навоювалася, все, ти там за 6 років повернулась, ти вже, будь ласкава, так формуй свій час. Мені пропонують, тоді їдь з дитиною, тільки час буде поділений на 2, домовся. А хто там буде? То я почитала там групи, то індивідуально, хто там буде, да, з дитиною. І коли мені кажуть, як то інші жінки живуть, от якось вони щось влаштовуються, вам ніхто не винен, ви зробили свій вибір. По-перше, вибір ми зробили не для себе, а за всіх. Так, по-друге, коли тебе дійсно, ти не просто на прогулянку ходила, і тобі дійсно потрібна ця допомога, адаптація. І коли ти повертаєшся, підтримка суспільства і тих самих програм, враховуючи індивідуально тебе, я думаю, що все-таки 15 тисяч мільйона країна може врахувати. Можна було би передбачити цей санаторно-курортний відпочинок з дитиною. Звісно, і це було б вірно. Так, дійсно. Так. Що спитати, є в тебе можливість, як тобі доїхати можливість, як тебе, тому що коли кажуть там безкоштовний по УБД проїзд, це не так, це тільки по талонах. Талони працюють один раз в один бік. Тобто це такі обмеження, це які дуже, незручно, мабуть, використовувати. Це навіть, я чесно кажучи, спитати, хто їм користується, це дуже мало людей їм користується. Навіть у БД у маршрутці дівчата казали, що не завжди вони не показують. Так, і є така тенденція. Дівчата казали, що зайвий раз не хочеться казати, що я ветеранка, бо чую свій там засудження. Засудження. Це і дуже неприємно, що так у нашому суспільстві відбувається. Так, і форму краще не надягати, і краще замовчувати, що ти була на війні. Тобто вже такий стан. Наталія, в нас, на жаль, закінчується час. І Дар'я, по-перше, я знаю, що ви всі напрацювання з вашого заходу будете передавати і, так би мовити, рекомендовані до внесення, за результатами цієї роботи, будуть рекомендовані до внесення в обласний план дій на виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Якщо жінки, які подивляться наш ефір, захочуть передати вам свої пропозиції, потреби, то куди загалом звертатися? Ще план цей ще напрацьовується. І розумієте, мені б хотілося, щоб план дійсно був прив'язаний до ветеранок, а не взагалі якісь там заходи, які нікому не потрібні. Так, і можна звертатися, в Фейсбуці до мене можна звертатися.
На особисту сторінку також. На особисту сторінку. Наталія Шуліка. Так, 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 да, дякую. Можна звертатися до мене. І ми би хотіли, ну, по-перше, я передаю в Український жіночий фонд. Вони все ж таки там ближче до уповноваженої з гендерних питань Верховної Ради Катерини Левченка. І я думаю, що ну, вона дуже активно лобіює питання жінок, тобто ми будемо про це розмовляти. І ви знаєте, ну, в мене от є така ідея, вона не тільки в мене, вона така, що є у повітрі. Ну, треба жінкам об'єднуватися в жіночий ветеранський рух. Тобто є жіночий є ветеранський жіночий рух, але не в нашій області. І разом, мабуть, буде так легше бороти ці проблеми, так, разом потреби, і навіть психологічно стане так, легше, так, коли поряд з тобою така жінка. Сподіваюся, що владу змінили в нашій області, що може все ж таки вдасться дуже ну, підтримка. Будемо, підтримка будемо на це сподіватись. Дар'я, дякую вам. Вам дякую. Наталія, дякую вам, що прийшли, розповіли. А я нагадаю, що всі обов'язки програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!